Ну що ж, доброго вечора, шановні друзі! Ну що, як настрій? Нормально? Не чую, як настрій? А, нормально, я так і поняв. Давайте так зробимо. Пацани, як настрій? Воу, пару пацанів настрій нормально, це вже добре. Ну і понятно. Дівчонки, як настрій? Ну що ж, я радий чути, що настрій кльово. Адже сьогодні вас чекає просто супер, просто офігенний концерт-презентація авторських пісень гурту Тріода під Вачовковське. Ви знаєте, сьогодні буде дуже гарний, насичений концерт. Будуть виступати друзі Тріоди. Давайте їх також зустрінемо. Сьогодні для вас буде виступати Владислав Курасов Вачовковське. Також пацани вон сидять, капелюшками машуть, руками хлопають. Кирил Грюма! О, все, бий на щастя, давай, кидай ще один. Не шкода, нормально. Адміністрація, він побив стаканчики. Ну і, звичайно, скажімо так, майже земляк гурту Тріода Аркадій Войтюк також сьогодні буде виступати. Ну і, знаєте, ще є одна дуже хороша людина, яка прийшла підтримати колектив Тріода. Напевно, без цієї людини він би не був таким, як ми його тепер бачимо. Таким, яким ми привикли його бачити. Але спочатку, так би мовити, та людина не зовсім повірила в Тріоду. Якось так сталося, що не по понятним причинам. Ніхто не знає, чого. Лично я був в шоці. Ігор Кондратюк, ваші образки сьогодні присутні на цьому сеті. Було таке, що на початку пан Ігор сказав Тріоді. Щось так, знаєте, подивився, думає, та певно ні. Було таке, правда? Ну, час йде, думки міняються. Сьогодні Тріода презентує свої пісні. Я думаю, вечір вдасться. Ну і, ви знаєте, перед тим, як запросити Тріоду на сцену. Всі ви знаєте, що вони з Західної України, з Тернополя. Правильно? Так. Так є в Тернополі така штука. Хто знає, що треба відповідати, коли кричать «Будьмо»? Воу! Пацани! Хто казав? Саня, ти казав, що Київ не знає. Все нормально. Всі знають. Ну і перед тим, як запросити справжніх українців, моїх друзів, колектив Тріоду, я хочу, щоб ми гарно по-українськи, так як навіть тернопільські пацани, всі разом, будьмо! Hey! Будьмо! Hey! Будьмо, будьмо, будьмо! Hey! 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 Ну це кльово! Зустрічайте, душа українського народу! І просто класні пацани, порохливі, шалені обласки Тріода! Не стидайся,
стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там, діде, нас нема. Все не батька, не бай русино. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Щиро дякуємо за те, що ви прийшли до нас. Нам дуже приємно. Ми ще сьогодні заспіваємо для вас саме ті композиції, які народила наша душа. А зараз ми хочемо цю пісню заспівати для Ігоря Васильовича. Саме ця пісня? Саме цієї пісні Ігор Васильович нам сказав ні. Ні. О! І зараз ми почуємо, чи він нам скаже так. Ігор Васильович, другий шанс. Він нам дав другий шанс, теж ми даємо йому другий шанс. Хочу сказати, що Ігор Васильович сьогодні нам подарував композицію, авторські права його композиції. Ну, я даю слово. Ні, є така прекрасна пісня, яку співав колись один виконавець, не буду казати його прізвище. Її написав Рома Бабенко, покійний, дуже талановитий композитор, і він же написав слова, Рома Бабенко. І пісня називається «Весняне шепіт листя». Вона для тріоди вийде набагато краще, ніж для сольного виконавця. Ви її повинні заспівати, я думаю, це буде хітяра. Он я не точно знаю, що це за пісня. Дуже дякую. Будь ласка. Дякую. Чекає завжди.
Васильович. Дякую. Ігор Васильович, ми щиро вам дякуємо за те, що ви сказали нам «ні», по тій причині, що ми тоді працювали багато. Ви би сказали так, і ми втішилися цьому і пішли далі, знаєте. Насправді було все дуже було цікаво. Ми прийшли, що ні, і думаємо, так ніби не фальшиво, ніби не то, а потім, може погано виглядав. Так, і перед зеркалом кожного дня. Ми проводили у мене вдома біля дзеркала, але я думаю, так по 2-3 години кожного дня там думали про те, як це зробити, бо що далі були. У мене тоді почалося ледь має піпингово. Дякую. Дорогі друзі, ми знову повертаємося до вас. Як ваш настрій? Нормально? Тоді не зупиняємося на цій композиції і продовжуємо все для вас, все сьогодні, тільки для вас, друзі. Я так хочу до тебе. Поїхали! Які ми виконували на X-Factory. І ще одну хочемо представити для вашої уваги, трішки ближче, ніж телеекрани телевізора. Хто хоче вгадати, яка це композиція? Вам подобалась саме ця? Яка ще раз? Якусь українську. Вам подобаються українські композиції в нашому виконанні? Справді? А в нас є така пісенька «Човен», як вам? Тоді ми попробуємо заспівати. Ви не проти? Ні! Не чую.
А десь хто? Люди вийшли звідси чи що? Ви не проти, дорогі друзі? Ні! Ну тоді поїхали для вас, дорогі, з найкращими побажаннями. Да.
пива, напевно, ні, я не знаю, не пробуйте. А це і вставляє і дуже конкретно. І музика, і самі пацани, просто, я думаю, любого, як то кажуть так, розносять. Зустрічайте. Неперевершені позитивні пацики. Крій Угрюма! О, так, друзі, правильно. Раніше Крій нюхали, зараз ви можна услышати. Давайте поаплодируємо, покажемо Тріоді, що город Київ – один із самих гостеприємних городов України. Громче, громче, давайте, давайте. Ну, перед нашим выступлением я б хотів таку ремарочку сделать. Давай, Максим, давай. Просто не всіх об'явив, я хочу ваших аплодисментам следующим людям. Здесь также присутствует Анастасия Рубцова. Аплодисменты, друзья! Также присутствует Женя Шпаченко, Мишель Андраде и человек, который, собственно говоря, нас выгнал с проекта, Никита Ломакин. Ну, привет, Никита. Разберемся. Ты понимаешь, что, Никита, что ты себе нажил как минимум 400 килограмм живого врага, на самом-то деле. Ладно, давайте по этому всему делу поаплодируем. Витя про 400 про себя сказал, да? Очень смешно, Максим. Да, кстати, Игорь Васильевич, вам ребята сказали спасибо за вот это вот нет, которое вы на телекастинге сказали, и они вот работали. А вам спасибо за да. Мы так расслабились, честно, на проекте. Что совсем перестали работать. Да, да, вообще. Поэтому, ребят, третий эфир. Да, вот, ладно, давайте похлопаем. Ну и все-таки шутки шутками, мы здесь собрались, веселимся, но на самом деле неправильно все это. В мире есть проблема, которую надо решать. И у меня есть стих на эту тему. Можно там какую-то музыкальную подложечку мне? Вы все здесь красиво одеты, но вы не знали, что это шили китайские дети. И пока вы качаете в такт под музыку головой до ревматизма, китайские дети трудятся во имя коммунизма. Аплодисменты! Поехали! Let's go! Вон набрали, как будто смотрю. Кач, кач! Они думали, что будет разрыв, а тут облом. Поехали! Моим нестандартным танцем ты хочешь быть американцем. У тебя Мерседес, и ты идешь на крайности, ты немецкий национальности. По технике варит твоя бошка, значит ты япошка. Макаронами забит весь буранец, значит ты итальянец. Но Екатерина меняет только одно. Знаешь что? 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 Лесбир носит китайские кроссовки. Лесбир носит китайские кроссовки. Лесбир носит китайские кроссовки. Лесбир носит китайские кроссовки. Именно вот эти вот мне. У моего соседа Вовки тоже китайские кроссовки. Ну бывает. У моей девушки с телефоном не в порядке. У нее китайская зарядка. У детей краснеют ушки. У них китайские игрушки. Не играют только на китайских инструментах. Вот эти вот угрюмые студенты. Ну ты знаешь, что их всех вот этих людей объединяют? Знаешь? Не знаю, что? Знаешь! Что? Весь мир носит китайские кроссовки. Весь мир носит китайские кроссовки. Весь мир носит китайские кроссовки. Да здравствует дядя Мао Цзэдун. Нихао, нихао, больница. Нихао, нихао, больница. Да здравствует дядя Мао Цзэдун. Нихао, нихао, больница. Да здравствует.
танцует дядя Мао цвету. Носит кипятильный кроссовки. Давайте с вами. О, что за борода? Кроссовки. Давайте громче и... Носит кипятильный кроссовки. Кроссовки. Вот такая вот песня. Ладно, верну. Чей кроссовок? Чей кроссовок? Сейчас будем определять по запаху. Вы же признайтесь. Собираемся. Не, сейчас будем как зон. По-моему, это женский размер. Женский? Там слушай, гной поставлять. Я посмотрел этот кроссовок и понял, что давай кого-то приносим сейчас из природы на сцену. Друзья, есть такая китайская давай традиция. Давай всех позовем. Не-не-не, подожди. Сашка, значит, фотография... Подожди. Ого, Триода уже фотографом работает. Нормально. Не с вами фотографии, вы уже фотографии дожили, ребят. Андрюшка, можно секундочку к нам выйти? Давайте поаплодируем Андрюше. Ребят, смотрите, какой красивый парень. Жалко, что жена, да, на самом деле. Андрюш, мы не могли прийти с пустыми руками к вам. Ты чувствуешь, да, наверное, запах? Да. Мы решили... Символ вот этой нашей песенки подарить вам первый... Это не тот. Подожди, это будем выкинуть, да. Вот. Вот этот кроссовок, собственно, Андрюш. Мы дарим коллективу Триоды. От коллектива Клею Грюмова. Носи на здоровье. У нас всех один розмер, думаю, якраз. У вас не тільки один розмер, у вас буде ще один красивий, друзі. Тепер вам буде до чого рости, хлопці. Да, а давайте... Подожди, еще же один остался. А еще у нас есть, как раньше была древняя китайская традиция, друзья, когда в Китае была свадьба, девушки не бросали свадебный букет. Они бросали, мужа, кроссовки, да? Для они того, мужа чтобы, бросали, да? Для того, чтобы поддержать на мировом рынке свой имидж. Друзья, поэтому сейчас Клей Угрюма разыгрывает свой клей. Эксклюзивный кроссовок для вас. Короче, подожди, только в баре его не кинет, то этот кроссовок дорого будет оплатить. Я буду рядышком бросать. Давай. Друзья, а кроссовочек эксклюзивный с подписями всех участников группы Клей Угрюма. И с пожеланиями уже. Боже, с помощи. Пожеланиями, которые обязательно сбудутся. Удову кривословие! А мне вот вопрос, а кто его словит, то что? Ну, там самое лучшее там пожелание. Там пожелание, самое главное, это автографы, друзья. Замечательно. Давайте поаплодируем этой девушке, которая поймала замечательный кроссовок. Замечательный, чистый кроссовок. 43-го размера. Ну и, наверное, хочется перейти к следующей песне. У нас есть классная песня, кстати. Она называется «Жара». И, кстати, мы недавно на нее сняли клип. Первый клип. И здесь присутствует режиссер этого клипа. Юля Трибра, ты где? Ты где там? Давайте поаплодируем. Этот человек работает с нами на X-Factor, благодаря ему мы первые с 12-ки сняли клип. Ой, не хвастайся, там еще Ломакин уже заснял. Мы уже его сняли и смонтировали, давай так. Ну ты красавчик, я знаю, как ты умеешь снимать. Вот, ладно, не имеет значения. Ребят, следующая песня будет называться «Жара». Давайте с вами все вместе сейчас попадем. В лето! А, мы и так в лете, что я несу, боже мой. Ладно, давайте все вместе просто потанцуем под эту песенку. А главное, что? У нас там есть кислотный аралаш. Конечно. Да, там есть кислотный. Там будет кислотный аралаш, кому будет лень, поддержите нас. Вы поймете, когда это примерно будет. Это ну, будет давайте. Конвульсия на сцене. Поехали! Давайте, поехали. Let's go. А эти, блядь, на самом деле. Please!
Після клею грюмом. Не склеїлись? Раз. Вже рівно не працює. Є. Лесик, вирубай. Давай, щоб була жара, Лесик. It's been said that now every beautiful thoughts feel already sound. And I get it right now, he's an hour. So your melody will play all in all with the best of me. I love you.
хороший вам настрой на сьогоднішній вечір. Знаєте, ні одна людина не буде, ну, не зробить собі свято, якщо вона цього не хоче. Ви хочете свято? Свято для вас. Обіймайтеся, кохайтеся, дорогі друзі. Наступна композиція для вас. Співаємо для вас ще одну пісню. Але пісню не просту. Нам страшно. Пісню золоту. Не золоту, але пісню, яку ще ніхто не чув. Ви перші слухачі нашої пісеньки. Так що всі зауваження приймаємо сьогодні. Домовились? А якому стилю наша пісня? Тріода експериментує, так що порушую. Послухати новий стиль тріоди. Невідомий для людства. Ми хвилюємося, будь ласка, підтримуйте нас. Зміни себе,
всі проблеми, хто поможе подолати. Перед не замінали, але не розслабляйся. І все, що ти задумав, роби, не здавайся. Зміни світ, зміни себе, поки на груще все твоє. Радій життю і веселі. Передаємо слово нашому чудовому ведучому Віктор Гемко. Дякую, дякую, Соня. Ну давайте хлопцям похлопаємо за нову пісню. Вони старалися сьогодні для вас. Ви її вперше почули, я вам скажу чесно, дороблялося до останнього. Так що такий свіжачок, от буквально до вам, вам подали, скажімо так, до музичного столу. Так що маєте можливість насолоджуватись. Ну а зараз, дівчатка, як настрій взагалі? Нормально? Ви знаєте, я думаю, у вас зараз настрій стане ще так чуть-чуть краще. Тому що я запрошую на цю сцену одного молодого хлопця, який вже встиг розбити, я думаю, не розбити, скажімо так, оселитися в багатьох дівочих, жіночих серцях. І з кожним днем цих сердець стає більше і більше. Зустрічайте вашими бурхливими шаленими оваціями. Владислав Куреса! Раз-раз. Здравствуйте всем, друзья. Что ж, я такой не особо веселый парень, как здесь, но хочется сказать, прежде всего, ребятам из Триоды, что вы большие молодцы, что не останавливаетесь после проекта и что продолжаете. И честно хочу сказать, что искренне радуюсь за любого выпускника талант-шоу, у которого что-либо получается дальше. И я вас немножечко помучаю. Я больна и страшна. Я погиб, я стал.
Спасибо большое. Ну что ж, думаю, хватит грустить. Давайте веселиться и танцевать. Обещаете? Только ничего не стесняться. Все же отдыхают, все развлекаются. За Триоду давайте. Тебя в своей власти и интуиция в бой. В игре ты главный герой, но после будем ранить тебе в сердце. У тебя мы будем суперпара. Прилюды и итоги, все достана. И без экстрима любви мне так не интересно. В кругу твоих друзей мне очень тесно. Мне больше нечего сказать. Може, я щось теж рубану. Ви, звісно, будете, напевно, проти. Я на X-Factor'і не був, з голосом такі проблемки. Ну, а нічого, ти там настроївся. Добре? І так, українська народна чуть-чуть перероблена. Зелений лист. А! Що-що? А, давайте! Путін! Ні, ну нормально, це теж треба було. Це треба було по-любому. Вернемося до пісні. І так. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. То все, що курять в селі наркомани. От така пісенька. Ну що ж, на сцену бачу, ти вже готовий? Are you ready? Yes, майже. Хочу запросити дуже хорошу людину, свого друга, в якого буквально в суботу була презентація цілого альбому. І я думаю, да, можна похлопати ваші оплески. Я думаю, зараз він вам подарує дві пісеньки з цього альбому. Зустрічайте, Аркадій Войтюк! Дякую.
Дай мені назад. Добрий вечір, красотулечки. Добрий вечір. Ви знаєте, я дуже, дуже радий тут бути, і, напевно, Тріоді треба дякувати саме вам, що ваша тусовка їм допомагає жити, правильно? Так що дякую вам, що ви є, і що ви сьогодні прийшли. Дякую вам. Ну, і зараз будуть пара пісень. Я, чувак, не клубний, але таке, в мене пісні круто, файно, зашибісь. Зараз для вас круто, а ми похлопаємо, окей? Давай! Давайте, трошки голосніше, давай! Чек! Не бався ти, що не такі, як всі, що фото мами в тебе в гаманці, звернеш в твоїх руках, і не почуєш зайвого слова, і носиш те, що зручно, а не модно, веде себе маршрутка благородно, не йдеш по правилах, створюєш їх ця, біла ворона в Антоні Чоліна, і тіло лопить там отрута, ах, як ті ключові слова. Співпрацюємо, називається. Будете повторяти. О-о-о-о! Ще є! Сей-о! Сей-о! Сей-є! Сей-є! Є-є-є-є-є-є-є-є-є!
Дивіться, зараз буде пісня. Дуже окей. Да. Пісня дуже проста. Все хоче. А, то не є. Окей, там приспів дуже простий. Все файно є, все файно є, все файно є, alright. Окей? Да? Я думаю, що перебувати нас нічого не буде, да, пацани? Все чітко? Да? Ладно, розберемося. Пісня «Все файно є». Поїхали. Повторяти, год? Все, все файно є, все файно є, все файно є, alright. Ой, я народив землю в вулиці за тобою час, коли ти родився твоя родина час, коли цукерка Барбари зупиняла мій там приз. Нікого не чіпав, нікого не кидав я, за те, що скоро завжди відповідав я. Пацани, Яша, там в Тернополі пару чоловік лишилося. Ми до вас обов'язково приїдемо всі разом. А зараз я би хотів ще разочок ваші оплески. Аркадій Войтюк! Ну і зустрічайте. Неперевершена. Тріота ваші оплески! А для вас, дорогі наші, дай трошки більше. Ще одна презентація ще однієї нової пісні, яка записана була буквально вчора. Як Вітьок казав, свіженька для вас.
сон, і ти є не моя. Ти прийшла до мене з продалем. Співаємо ще одну якусь композицію. Можна? Леську, давай. Хорошого вам настрою на сьогоднішній вечір. Здоров'я, радості, кохання, мирного неба над головою. І щоб все було у вас раз. Just a good to be true. Can't take my eyes off you. I wanna hold you so loud, and look the mountains rise, and I think out I'm alive. Just to be true, can't take my eyes off you. Here's your song. Ще одну можна для вас? Лесику? Люди хочуть свята.
Поїхали! Go down, Moses, way down, did you let that on, let on? Let my people go. Let my people go. So we're lonely. Go down, go down. Oh, please, way, way down. How did you land there? Oh, there, oh. Let my people go. Хто знає разом з нами, так не важки, поїхали! Оскільки ми приїхали з Тернополя, хочемо подарувати для вас нашу тернопільську композицію. Тернопіль, ви не хочете піднятися на сцену? З Тернополя для Києва та для всіх присутніх в цьому прекрасному залі. Поїхали! Oh, yeah. Аркаша, Аркаша, вони трошки збавиться. Але в мене вже з морем, мові рок-н-рол-гемон.
вам дякуємо і оплески для тих людей, які помогли нам, які сьогодні також відкривали свою душу для вас. Це Віктор Гевко, оплески для нього, це наш чудовий ведучий. Та Аркадій Утюг, всім вам відомий. А також наш є хороша дівчина Даша Дяченко, яка нам у цьому всьому допомагає. Клій Грюмого, оплески для них. А Влад Курасов є? Оплески для нього. Дорогі друзі, нехай ваші мрії збуваються, як збулась наша. Наша мрія була заспівати для таких прекрасних людей, як ви. І вона збулась. Нехай ваші мрії завжди збуваються. А дальше. Наш є чудовий хлопець, звукорежисер Олег. Поаплодуйте йому, будь ласка. Це він робить цю всю красу. Дякуємо, з вами був колектив Тріода. До нових зустрічей, до побачення!